Незважаючи на мораторій на податкові перевірки, який продовжує тривати, я знаю, що до багатьох підприємців податківці дзвонять, приходять чи присилають листи. Одним словом, лякають, як тільки можуть. У цьому ролику я розкрию для вас декілька важливих секретів та поділюся лайфхаками про те, як варто спілкуватися з податківцями, а чого робити не варто. Додивляйтесь до кінця, щоб нічого не пропустити, особливо зверніть увагу ближче до кінця відео, коли я буду ділитися життєвими прикладами. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати повністю безкоштовні юридичні поради. Контакти для звернення до мене за платними послугами зверху на ролику. Податкова може перевіряти вас з трьома видами перевірки, а саме документальна перевірка, камеральна перевірка та фактична перевірка. Фактична та камеральна перевірки станом на сьогодні повністю дозволені без жодних обмежень. Навпаки, документальна перевірка надалі залишається під мораторієм для більшості бізнесу. Я чітко розумію, що назви самих перевірок вам нічого не можуть сказати. Трішки далі у ролику детально поясню, що це за види перевірок по кожному з прикладів. Розуміючи, що є три види перевірок, коли ви спілкуєтесь з податковим інспектором, треба зразу з'ясувати, який у вас вид перевірки, щоб розуміти, а як діяти далі. Досить часто інспектор взагалі не є на якомусь виді перевірки, а пробує у вас виявити те чи інше порушення, щоб вже потім призначити якийсь вид перевірки, і в багатьох випадках взагалі варто в таких ситуаціях уникати спілкування з інспектором, щоб не сказати зайвого і щоб якраз не допустити майбутніх штрафів. Коротко розповім, які мають права податківці на кожному типі перевірки, і почну з самої простої камеральної перевірки, вона є найбільш простим типом перевірки. Камеральна перевірка не потребує вашої згоди, вона не потребує, щоб вас інформували про те, що вона відбувається, і вона не потребує жодного наказу на перевірку. Інспектор, по суті, її може робити будь-коли. На камеральній перевірці податківці звіряють глобально три основні речі. По-перше, це перевіряють, чи правильно ви заповнили та подали звіти. По-друге, перевіряють ваш стан розрахунків з бюджетом, чи правильно сплачений вами податок. І по-третє, роблять перехресні перевірки по звіту 4DF, де інші підприємці звітують, скільки вам заплатили, і інспектор дивиться, чи всі ці доходи ви задекларували. Тобто, як бачимо, всю вашу звітність, податки та іншу інформацію, які податківці можуть перевіряти, не виходячи з кабінету, вони перевіряють по цьому типу перевірки, а саме це є камеральна перевірка. Повний перелік всього, що можуть перевірити податківці, це насправді складно буде скласти, тому що це залежить від ситуації, та й реєстри постійно оновлюються. Але по практиці бачу наступне. По-перше, дивляться річні чи квартальні звіти про доходи в декларації, платників ПДВ, дивляться на податкові накладні. По-друге, дивляться об'єднану звітність за найманих працівників, осіб, що працюють по цивільно-правовому договорі ЦПХ, яким ви платите, а також дивляться, кому ви платите по додатку 4DF. Дивляться форми 20 ОПП, реєстраційні форми вашого касового апарату, декларацію про майновий стан та доходи фізичної особи та інші документи, що загалом ви подаєте через електронний кабінет в податкову, і потім все це вони разом звіряють і дивляться, чи немає заборгованості перед бюджетом. Наступний вид перевірки, який ми проговоримо, це фактична перевірка. Суть фактичної перевірки, він полягає в тому, що інспектор безпосередньо прийшов до вас на місце здійснення діяльності. Тобто в магазин, салон, склад чи будь-яке інше місце, де ви працюєте. Звичайно, попереджати про фактичну перевірку вас ніхто по закону не зобов'язаний. І така перевірка зазвичай починається абсолютно зненацька, ви навіть цього, скоріш за все, не очікуєте. Проте фактична перевірка має бути ініційована керівником податкової із підписанням наказу на таку перевірку. До речі, в 90 випадків фактична перевірка починається тим, що до вас прийшло дві людини, які щось купляють, і це називається контрольна закупка. Вони її роблять виключно для того, щоб побачити, як ваш продавець чи ви проводите процедуру продажі, і можливо в цій процедурі знайти якісь помилки, наприклад, ви не видасте фіскальний чек. Трішки порівняємо фактичну та камеральну перевірку в плані її початку. Камеральна перевірка не потребує вашої згоди, також вас не інформують про її проведення, і наказ на проведення перевірки не потрібен. Вона може відбутися фактично будь-коли. Про фактичну перевірку вас теж завчасно не проінформують, але обов'язково її проводять після того, коли вручили копію наказу про проведення перевірки та направлення на перевірку. Інспектор має показати своє службове посвідчення, це обов'язково.
обов'язково і мінімум має бути два інспектори присутні на фактичній перевірці. За результатами всього цього діла, тобто фактичної перевірки, складається акт перевірки. Фактична перевірка спрямована перевірити у вас конкретний операційний день вашої роботи. Найчастіше маніпуляція податківців в цьому випадку полягає в тому, що вони запитують повністю всі ваші документи не лише за день перевірки, але й за півроку, рік чи навіть більший період вашої діяльності. Я знаю, що підприємці досить часто в зв'язку з ситуацією тим, що це перевірка, ведуться на це і передають документи за більший період діяльності. Ну а податківці цьому радіють, бо це вважається добровільна передача документів і нараховують через це штрафи. Не рекомендую на це вестись, візьміть наказ на перевірку, в якому чітко пише, що це фактична перевірка, і вказуйте на це податківцям, що вона має конкретні рамки. Зокрема, збережіть собі статтю 85 Податкового кодексу України, де пише, що забороняється витребовувати документи від платника податків будь-якими посадовими особами контролюючих органів, в даному випадку, звичайно, ми говоримо про податкову, які не передбачені Податковим кодексом. І якраз ця стаття дає вам можливість сказати наступне, що конкретний документ податкова не може вимагати в мене по закону, або ж навпаки сказати «покажіть закон, де пише, що я вам маю надати цей документ». Це ті слова, які дозволять, скажімо так, стригерити податківців і поставити їм певні рамки. Що взагалі можуть податківці перевіряти на камералці? По-перше, це касову дисципліну, тобто чи є у вас касовий апарат, посттермінал для оплати картою. Чи правильно ви видаєте фіскальні чеки, та й взагалі чи ви їх видаєте? Чи подаєте ви Z-звіти по касовому апарату? Якщо підприємець продає ризикову групу товару, тобто техніку, ювелірку та ліки, обов'язково перевірять облік товарних запасів, чи є первинка та чи внесена ця первинка в облік. При цьому можуть перевіряти не тільки той товар, який купили по контрольній закупці перед початком перевірки, ми з вами про це говорили, але й будь-який товар, що є у відкритому доступі на вітрині, вважається, що він продається. Також перевіряють ліцензії та акцизні марки при продажі підакцизних товарів, ну і, звичайно, можуть перевіряти, чи оформлені у вас працівники на роботу, та чи дотримуєтесь загалом ви трудового законодавства. Цей перелік питань, який можуть перевіряти податківці на фактичній перевірці, теж собі збережіть або взагалі законспектуйте його, оскільки розуміючи, що можуть перевіряти, а що не можуть перевіряти, вам допоможе не дати зайвого, а отже, уникнути реальних незаконних штрафів. Ну і це, звичайно, досить важливо, оскільки це збереже ваші гроші. До речі, я з командою розробив невеличкий чек-лист для ФОП, який допоможе зробити самостійний аудит своєї діяльності ФОПу та відсіяти найбільш грубі помилки. Документ містить чек-лист, де ви зможете ставити галочки плюс або мінус, перевіряючи свої помилки або помилки інших підприємців. Та більше того, в документі є перелік інструментів, як вирішити зроблені помилки. Детальний опис та посилання на завантаження є в описі до відео, тому переходьте, завантажуйте, впевнений, буде корисно. На документальній перевірці зупинюсь коротко. Зараз діє мораторій на такі види перевірок для всього бізнесу, крім певних винятків. А саме бізнес, який продає чи виробляє підакцизні товари, надає фінансові послуги або займається проведенням азартних ігор, ці категорії бізнесів на документалці можуть перевірити. Якщо простими словами, то звичайних підприємців, які надають послуги в Україні чи навіть за кордон, продавців товарів будь-якого виду, крім підакцизних, звичайно, по документальній перевірці сьогодні перевіряти не можуть. Саме ця документальна перевірка насправді є найбільш страшною, оскільки вона дає можливість податківцям перевіряти будь-який документ, який посвідчує вашу діяльність. Ну і відповідно ці документи можуть перевіряти за досить великий строк, це називається строк позовної давності, зараз його взагалі зупинили, тому коли відновлять перевірки, зможуть перевіряти за досить великий строк, включаючи зараз період мораторію. Отже, якщо податківці у вас вимагають документи типу договорів, актів, виписок з банківських рахунків чи будь-які інші документи, які підтверджують вашу діяльність за певний період часу, на сьогоднішній момент ви можете сміло відмовляти та повідомляти, що діє мораторій на документальні перевірки. Причому ви можете відмовити навіть письмово. Проте хочу звернути увагу, що документальна перевірка хоч і під мораторієм, проте якщо ви закриєте бізнес, можуть призначити позапланову документальну перевірку, яку можна зараз призначати і по якій можна проводити перевірку бізнесу, тому будьте з цим акуратні. Тепер, як і обіцяв з самого початку ролику, проговоримо типові помилки, які допускають підприємці, а податківці люблять такі помилки в підприємців. Найбільш типова помилка – це, звичайно, з первинкою. Неправильно казати, що купив товар у фізособи, оскільки тут зразу податківці донараховують 18% податок на дохід та 1,5% військовий збір. Неправильно казати, що товар подарили, оскільки тут можуть донарахувати до обороту ФОП суму подарованого товару.
Також неправильно казати, коли у вас немає працівників, що менеджер просто забув прийняти первинний документ, тому у вас його немає, оскільки тут можуть донарахувати штраф за неоформлених працівників, і це теж не варто зайвий раз проговорювати. Незважаючи на те, що коли у вас були б загублені первинні документи, є обов'язок їх відновити, найбільш нейтральним варіантом повідомити про відсутність первинних документів є варіант сказати, що ви просто їх загубили, або просто сказати, що нема. Скоріше за все, це буде найбільш адекватний варіант. Досить часто підприємці люблять отримувати гроші на карту фізичної особи за продажу товару чи послуг, а потім, намагаючись якось хоча б згладити цю ситуацію, декларують цей дохід як ФОП. Якщо ви це скажете податківцям, очікуйте, що вам, як фізособі, за такий дохід з радістю податківці донарахують 18% податок на дохід та 1,5% військовий збір. Підприємцям дозволено декларувати тільки ті доходи, які є отримані ними на підприємницькі рахунки. Тільки до цих доходів є пільгова підприємницька система оподаткування. Якщо рахунок вам належить у статусі фізичної особи, він і оподатковується за ставками податку для фізичної особи. Тобто 18 плюс 1,5, про що ми з вами неодноразово проговорювали, і не варто про це зайвий раз комусь розповідати, особливо податківцям, тому що ви отримуєте додатковий штраф за такі платежі у вигляді доплати податку. Очевидно, що і випуску з карти фізособи не варто надавати, коли у вас призначена податкова перевірка для бізнесу, юридичної особи чи ФОПа, оскільки перевірка призначається для конкретного податкового статусу, а не для фізичної особи. Знову ж таки, як я говорив, податківці навряд чи відмовляться від отримання якогось додаткового документу від вас. Навпаки, вони будуть цьому радіти, і навіть якщо документ не передбачений такою перевіркою, вони це будуть розцінювати як добровільна передача якогось документу і нараховувати штраф теж будуть через вашу помилку. Досить типовою помилкою є ігнорування листів з податковою. На сьогоднішній момент немає норми закону, яка дає можливість сказати, що я лист не отримував, а отже не був проінформований. Навпаки, ви зацікавлені отримати лист і дати якусь свою реакцію, дати якусь відповідь. Ненадання відповіді на лист податкової чи його ігнорування може потягнути як мінімум податковий арешт, ну і так само може якісь потягнути штрафи. Знову ж таки, відповідь теж треба будувати грамотно. Як я казав у відео, є певний предмет і повноваження на кожен вид перевірки. Якщо у вас немає перевірки, а податківці щось вимагають, треба тоді казати, що вони не мають права цього вимагати, і поставити їм законні рамки, вказати, що це не перевірка, а отже цього вимагати ви не можете. Але відповідати в будь-якому випадку потрібно завжди, щоб не отримати податкового арешту. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую нажимати вам одразу на екран і переходити на моє наступне відео, в якому я досить детально розраховував строки позовної давності, тобто за який період податківці зможуть вас перевіряти. Переходьте на це відео, впевнений, воно буде вам корисним. Побачимось в наступному ролику.